каже тільки туди зробив, перебрав на чорному. Остап радіо включи. Мостами, вроді би не так і. А колись тут була взагалі така. Доставайте трос, ну там мост їх тягати. Оце опасні стекла такі, як бачите. Ого. Зараз буде більше грати. Цей трос якийсь такий мутний був. Сейчас лопну. Нормально. Я сюда. А наша. Мы сюда что? Видишь, Коль, давай пару бутылок кинем. Крепко, добре. Он, наверное, пузом сідає.
там крутят, кто? А вдруг она вела? Бо колеса крутятся. Да я думаю, Кость, тут разик. Даша не хочет пробовать. Більше, бо так не пройдеш. Нормально. Це зараз буде, пам'ятаєш, як тоді льдиною втягнули. Костя, пам'ятаєш, як на льдину він тоді розбивав. Нива пройдет, тут нефиг делать. Ну, я сюда и проезжал, блядь.